Валерій Мацкевич до Афганістану потрапив у розпал війни у 1986-му. Там нині полковник, а тоді майор, воював спершу на посаді заступника, а потім і командира батальйону. Каже, незважаючи на службу в інженерних військах, у бій вступати доводилося часто. Одним із перших серйозних випробувань для Валерія Мацкевича стало розмінування єдиної дороги до фортеці Аліхель, а потім і оборона стратегічно важливої цитаделі. Вночі почався артилерійський наліт. Душмани стріляли по нас реактивними снарядами, мінометами. Міни, снаряди рвалися прямо серед машин, серед людей. Но людей ми укрили після першого ж вибуху. Укрили щілини, які відрили. На ці щілини загнали БТРи зверху. Прикрили броньою ці щілини. Під час обстрілу вони туди ховалися. І в результаті 3 чи 4 обстрілів ні одного вбитого не було. Такий підсумок бою був швидше винятком, ніж правилом. На війні гинули не лише десантники, а й сапери та водії. Ми відправляли бензовози в Кабул, щоб їх заправити. Через кишлак рухалась колона. Душмани поставили автобус поперек дороги, як будь-то він зламався. Колона зупинилася і попала в засаду. Тоді в мене загинуло 2 водія. Яскравим бойовим спогадом Валерія Мацкевича є і знайомство із бійцями легендарної 9-ї роти. Підтвердження цьому – фотознімок. Каже, пліч-опліч із десантниками його батальйон брав участь у масштабній спецоперації «Магістраль». Втім, найочікуванішою подією для офіцерів та солдатів афганської війни стало її завершення. Останній етап виводу радянських військ у січні-лютому 1989-го, каже Валерій Мацкевич, був непростим. Особливо шлях через перевал Саланг. Мороз, висота більше 2000 метрів, серпантин, лавини, ожеледиця. Проблеми з виходом було, тому одна рота знаходилась там і забезпечувала проходження колон по перевалу. Десятки тисяч машин треба було вивезти. Бойової техніки. Втім, значна частина радянської техніки все ж залишилася в Афганістані, щоб через десятки років перетворитися на гігантський мертвий монумент кривавої війни. Родина гордиться вами. Родина благодарить вас.